Цими залізничними шляхами компанія «Сісай Термінал» здійснила подачу вантажу до Миколаївського морського порту. Вже близько місяця робота призупинена. Усього на балансі «Сісай Терміналу» 9 локомотивів. 4 з них орендували у морпорту. Ними перевозили переважно вагони з зерном. Володимир Овчар каже, «Укрзалізниця» вбачає в підприємстві конкурентів, тому блокує роботу. Це наведу приклад. От якщо ми за 2019 рік для того, щоб зробити маневрову роботу і подачу забирання вагонів в парк «Рудний» для компанії «Green Trans», ми 31 раз тепловози з порту знизу через станцію по листу зверталися до начальника станції і їх передислоковували туди в парк і могли працювати. То чомусь закінчилося тим, що так було 31 раз тільки в цьому році. 32 раз вже вони кажуть, що це неправильно. Ми прийшли до виконуючого, я особисто прийшов до виконуючого обов'язки начальника станції, він мені вказівка така, не дозволяти вам от таку операцію. Питаємо, чому, от пояснень немає, от такі вказівки. Конкуренція в тому, що вони ті ж самі послуги можуть надавати і вже за останній місяць, і на сьогоднішній день надають. У відповіді на інформаційний запит, який ми надіслали до прес-центру регіональної філії «Одеська залізниця», вказана інформація про те, що 8 ставідорних підприємств, які працюють на території порту, вже звернулися до керівництва «Одеської залізниці» з метою можливості укладання з філією договорів про подачу та збирання вагонів. Через зупинену роботу підприємство «Сісай Термінал» зазнало фінансових та кадрових втрат. Внаслідок цього блокування в нас не було технічної можливості забезпечувати якраз подачу забирання вагонів в порту. І зрозуміло, в нас ми повідомили якраз отут, я вам надам лист, де ми листом повідомляємо наших клієнтів, стівідорні компанії, що у нас немає внаслідок цього блокування, у нас немає технічної можливості надавати відповідні послуги. У нас всі працівники працювали офіційно. У нас місячний фонд оплати праці був близько там в середньому 3,5 мільйони гривень. Зрозуміло, що тільки щоб отримувати такий штат, це відповідні витрати для нас. На сьогоднішній день ми вже змушені були піти на той крок. Люди масово почали писати заяви. На сьогоднішній день ми вже звільнили більше 110 працівників. «Сісай Термінал» з 2012 року здійснює діяльність з обробки вантажів у Миколаївському морському порту та надає портовим операторам послуги з подачі збирання вагонів. З компанією «Сісай Термінал» у нас є тільки договірні відносини, передбачені договором сервітуту про надання в користування залізничних шляхів. Портові оператори уклали договори з компанією «Сісай Термінал» на подачу забирання вагонів і обслуговування вагонів в порту. Компанія «Сісай Термінал» має договірні відносини як з портовими операторами, так і договірні відносини з акціонерним товариством «Укрзалізниця». І вони діють в рамках цих договірних відносин. Наскільки я знаю, зараз вони не здійснюють ні подачу вагонів, ні забирання вагонів. Ми надіслали інформаційний запит до регіональної філії «Одеська залізниця» акціонерного товариства «Укрзалізниця» 12 листопада. 10 грудня отримали відповідь від заступника директора «Одеської залізниці» Івана Ємця, де він зазначає, що після перевірки пакету документів фахівцями дирекції залізничних перевезень з організації взаємодії портів та припортових станцій були виявлені зауваження та недоліки, які саме не вказують. Додають, станом на сьогоднішній день виявлені зауваження не усунені. Ми направили за близько місяця часу пакет документів для отримання відповідних дозволів на два наших тепловози. В нас термін дії дозволу закінчувався 6 числа, тобто 7 числа вони не мали права виїзду. За день до того мені в телефонному режимі, навіть не листом, озвучують про цю проблему. А лист взагалі приходить вже після 7 числа, тобто навіть фізично. Ясно, що ми, звичайно, оперативно поїхали в Одесу, забрали оцю інструкцію, привезли її тут, опрацювали, поїхали в Херсон, ніхто на це не зважає. Зараз товариство з обмеженою відповідальністю «Сісай Термінал» збирає необхідні документи для судового позову. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.